Привіт, привіт! Рада новій зустрічі на 9 каналі. Час прогнозу погоди, і сьогодні в помічницях маю таку чудову кітку Сару. Я і Сара – синоптична пара. Колись Сару разом ще з 4 кошенятами підкинули волонтерці під двері. Її братиків та сестричок вже розібрали в родини, а Сарочка має ваду лапки, тому її досі ніхто не взяв. Але ж любов, вона не має вад. Сара ласкава і неймовірно гарна. Щоб взяти її до себе, зателефонуйте волонтерці Валерії. Номер в нижній частині екрану. І до погоди. Вівторок в нашій області обіцяє бути приємно теплим, але вересень хмарним небом та подекуди короткочасними дощами нагадає нам, що вже не літо. Вітер змінюватиме напрямки і можливі пориви до 10 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься комфортних позначок. У Дніпрі ніч буде малохмарною та прохолодною до плюс 17. Ранком небо захмариться, а вже по обіді сонце таки трохи подарує нам свого проміння. Температура в день буде плюс 23, а ввечері опуститься до плюс 19. Обережно на дорогах, вночі густий туман обмежить видимість. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Найтеплішим вівторок очікується у Марганці та Нікополі. В день позначки термометрів піднімуться тут до 24 градусів. Хоча сонце і ховатиметься за хмарами, опадів не буде. А ввечері та вночі небо буде хмарним при плюс 18. Нагадаю, що сьогодні зі мною каже про погоду Сара – чарівна кітка, яка чекає на люблячу родину. Телефонуйте Валерії та беріть собі тепло та любов у дім. Номер у нижній частині екрану. У Кривому Розі та Жовтих Водах ніч буде ясною та безвітряною, з температурними показниками плюс 16 та плюс 15 відповідно. В день сонце закриють собою густі хмари, але опадів не очікується, а повітря прогріється до плюс 21 та плюс 20. У Кам'янському ніч буде ясною, а от в Новомосковську та Павлограді хмари закриють нічний горизонт та, можливо, сюди прийде короткочасний дощик, що вже зранку вщухне. Термометри вночі покажуть плюс 17 в усіх трьох містах, а от день матиме плюс 21, плюс 20 та плюс 23 відповідно. Зранку та вдень хмари не розійдуться, а доповзуть і до Кам'янського. Мало ймовірно, але в Павлограді може трохи задощити і вдень. Така осіння погода чекає нас, отож не ховайте далеко парасолі та плащі. З вами була я, Тетяна Запаря, та така нявкотлива синоптик Сара. Готуйтесь до осінніх холодів правильно, візьміть котика в дім для тепла та затишку. І пам'ятайте, щастя поруч, інколи на відстані одного телефонного дзвінка. Чекаю на вас завтра на 9 каналі. Бувайте бадьорі!